206 років тому в Пирятинському повіті на хуторі Убіжище народився Євген Гребінка, у майбутньому відомий письменник. У Пирятинському краєзнавчому музеї вже традиційно відзначили іменини земляка. Дійство розпочалося романсом «Очі чорні», потім виступила вчитель школи номер 1 Лариса Стригунівська. Навчався у Ніжинській гімназії імені Безбородька на той час, зараз педінститут державний імені Гоголя. На той час він навчався з Гоголем і з нашим земляком Віктором Сапіловим. Ну, на той час так було модно, така тенденція, що вся інтелігенція масово виїздила до Петербурга. І сам Євген Павлович назвав Петербург на той час петербурзької української колонії, тому що захід у музеї, як завжди, був різножанровим. Музичні твори виконали учні школи естетичного виховання Роман Гуров та Олександр Нагорний. Наймолодша учасниця заходу Анастасія Попей читала вірш про Гребінку. Музичний колектив «Сахара» виконав авторські пісні. Власну поезію, нову та улюблену глядачами, читала Альона Гуленко. Краєзнавець Валерій Квач розповів про несправедливо забуті сторінки нашої історії. Наголосив, що Євген Гребінка – саме пирятинський письменник. Із сотень тисяч маленьких містечок, напівзачуханих, глинобитних, нікому не відомих, з невеликою кількістю населення по 5-6 тисяч людей, Пирятин раптом проривається в поле зору всієї читаючої публіки Росії. Про це містечко говорять в романі Чайковський. Цим описом цього містечка, власне, відкривається роман. І всі події тим чи іншим чином якось пов'язані навколо цього маленького містечка. Воно стає славним і знаменитим на всю Російську імперію. І це не просто мої слова. Багато пирятинців, які виїжджали навчатися в Петербург, Москву, завжди спекулювали тим, що їх містечко є знане. Вони з гордістю казали в Петербурзі: я пирятинець. І коли йому казали, а власне, що це за містечко? Да разві ви не читали Гребінки, роман Чайковський? І тоді людина, яка не читала цей роман, починала відчувати себе дещо неповноцінною. Найстарша учасниця дійства виконала духовну пісню початку ХХ століття. Тебе, о Дєво Пресвятая, прийшла я грешниця з мольбою, і пред тобою все благая, открою скорбь души больной, і пред тобою все благая, открою скорбь душі больної. Завершилося свято за столом, накритим наїдками 19 століття, приготованими Лідією Шульженко. Знамениті пирятинські бублики, печені бурячки, які полюбляли діти, квашена капуста і квасоля, сало й печена картопелька. Працівники музею пригостили гостей, постійним учасникам заходів дали грамоти. Завершили свято куштуванням калинового пирога.